росіяни продовжують атакувати на Східному фронті, тиснуть одразу на декількох напрямках. Авдіївка, Мар'їнка, Шахтарськ під постійними артобстрілами. Росіяни застосовують і авіацію, найчастіше на Запорізькому напрямку, аби зупинити наступ Сил оборони України. У напрямку Мелітополя ЗСУ здійснюють маневри та закріплюються на відбитих у росіян позиціях. Загалом за минулу добу в Генштабі зафіксували близько 30 бойових зіткнень. Бої тривають і на Бахмутському напрямку. Там росіяни намагаються відбити втрачені позиції, зокрема в районі Кліщіївки. Під артилерійським вогнем ворога часів Яр, Богданівка та Привілля. І детальніше про ситуацію на Східному фронті, зокрема під Бахмутом, буду говорити з Олександром Бородіним, пресофіцером 3-ї штурмової бригади. Я вас вітаю, пане Олександре, слава Україні! Героям слава, вітаю! Отже, перш за все, поділіться інформацією, якою нині є оперативна ситуація навколо Бахмуту, що відбувається в самому Бахмуті, якщо відомо, і чи намагаються росіяни контрнаступати? Можу сказати про свою бригаду, про свій фланг, про місто, не можу говорити, не знаю. Дивіться, наразі ми просуваємось, ініціатива на нашому боці, але треба зазначити, що вони зараз максимально починають включатись. По-перше, це мінне загородження, вони поставили це на якийсь новий рівень. По-друге, це вони кидають сюди зовсім нові підрозділи, з якими ми ще не мали справу. Це не є проблемою, але вони, ну, скажімо так, вони приміняють ту чи іншу тактику, вони намагаються теж вчитись на цій війні. Зараз такий момент настав в цій війні, коли ворог також почав розуміти, що йому треба вчитися і робити щось нове. І тут питання в тому, хто краще, швидше засвоїть свої якісь помилки чи свої переваги і зможе їх реалізувати. Тому от ці нові підрозділи, вони також намагаються зробити якісь нові втілення в військовій справі. Пане Олександре, давайте більш докладно. От ви сказали, що мінні загородження вони проводять, щось нове, що саме мається на увазі, і чи намагаються вони дистанційно заміновувати території, чи це щось інше? Дивіться, дистанційно вони вже мінували, в цілому ні. Це по саперній справі заключається в тому, що вони сюди пригнали відчутно професійних саперів, тому що вони мінують нестандартно. От якщо порівняти з Херсонщиною, на якій ми були в операції, коли ми майже дійшли до Дніпра, тобто там теж була велика кількість мінних загороджень, але там було по статуту все зроблено. Відповідно до статуту, ну, тобто це передбачувано. Тут багато непередбачуваних рішень, ну, можна, якщо так можна, творчих, на жаль. Тобто це коли сапери мінують таким чином, що дуже важко розмінувати чи знайти ту чи іншу міну. І відповідно, тобі приходиться значно більше часу витрачати на, там, на кожну ділянку місцевості, яку тобі звільнюєш, щоб її розмінувати. Тому що Вагнер, коли йшов проти наших мін, якщо ми порівнюємо, наприклад, їх наступ взимку, то вони розміновували це людьми. Ну, тобто, вони ці внісні штурми, і ясна річ, це було трішки інакше. Ми не можемо так робити, тому що у нас інше відношення до людей. Наша задача – зберегти життя, якомога більше. Тому ясна річ, що там для просування піхоти перед цим потрібно велика робота саперів, щоб піхота максимально могла зберегти своє життя і не підірватися. А ті міни, які вдається розмінувати і деактувати, якого року виробництва, щоб зрозуміти, наскільки інтенсивно працює їхній ВПК і наскільки інтенсивно вони поповнюють боєприпаси? Ну, самі міни – це все радянські боєприпаси. Тут питання більше в саперах, в їх досвіді. От. А чогось такого прям новітнього ми тут не побачили. І про підрозділи, те, що ви сказали, що вони підтягнули нові, вони проводять ротації чи вони підтягують резерви? Ну, складно зрозуміти, що таке резерви, в тому сенсі, що до цього були мобілізовані і контрактники, вони і зараз є, але зараз вони періодично, особливо коли у нас йде більш швидкий наступ,
вони підтягують резерви, ну, якщо так, окей, називаємо це резервами, підрозділ на кшталт «Еспаньоли», наприклад. Вони їх називають фанатським спецназом, це зі слів ворога. Тобто це така на кшталт добровольчих батальйонів наших, які росіяни, може, ну, це я вже від себе кажу, можливо, пробують робити якісь добровольчі батальйони. Тому що це фанатів ЦСКА, наче їх ультрас, ну так, вони пишуть. Вони дають дуже гарну техніку, тобто навіть краще, ніж у контрактників. Тобто ця «Еспаньола» йшла разом з, вона намагалась контрнаступати, тобто відбити на звільнені позиції наші. З Т-90М три штуки ми підбили. І, ну, я скажу так, коли це робили мобілізовані контрактники, їм не давали можливість так наступати з такою технікою. Її дуже сильно берегли, а для оцих фанатів дають. Можливо, це така спроба побудувати теж якісь напівдобровольчі бати і дати їм перший час якусь максимально хорошу зброю, тому що у них і екіпірування, і озброєння, все на, ну, все, що на вищому гатунку, що може давати російська армія. От. Ну, Ахмат Сівер був, але ми знаємо, вже був досвід, вони не сильно. Але оці «Еспаньоли» – це щось нове, з чим стикнулося. І щодо техніки, яку ви нищите, ваші свіжі відео з боїв, зокрема, дивилися, як була знищена їхня техніка, наочно підтверджують слова військових аналітиків, що за перевагою у боєприпасах росіяни програють нашим військовим у цілепокладанні. Тож, про які їхні втрати ми можемо розповісти от, щодо бойової техніки і в особовому складі? А поки вони суто в обороні, то техніки не так багато нищиться, тому що вони дуже бережуть. Ну, як тільки ми звільнюємо якусь частину, у них поступає наказ. Це сама стандартна практика. Ми звільнили, і їм поступає явний наказ контратакувати і відбити позиції. І то в той момент вони починають здіювати техніку. І от в такі моменти якраз ми її нищимо. І тут питання, да, дійсно, в досвіді. Тобто, там, наші артилерісти, наші ПТРК, тобто протитанкові сили, вони звикли, що у них мало снарядів, ну, тому що ми давно воюємо, і це було ще взимку, і були різні ситуації. І тому вони вже для себе випрацьовували багато різних метод для того, щоб там, умовно, артилерист з одного перестрілочного мог друге покласти, ну, умовно, в зону ураження тої цілі. Чи там боєць ПТРК, який з жавеліном, що він буде стріляти, коли він точно впевнений, він знає, де потрібне місце для цього пострілу, чи буде розуміти, куди приблизно цей танк поїде. І це таке напрацювання за цей рік, це нам дає, да, дійсно перевагу, тому що у них все ж таки, скажімо так, все це оновлюється. Ну, тобто я маю на увазі, за рахунок їх втрат, а вони величезні, вони відчуваються, що вони не співають підготовити якихось професіоналів, які будуть тривалий час показувати, що вони професіонали, тому що вони просто гинуть. І приходять нові люди, які вже їм знову треба навчатися. І вони не так добре вже працюють з тою чи іншою там технікою. Олександре, от знову ж таки, повертаючись до боїв, які веде ваш підрозділ, відео бою, де ви вибиваєте їх з позиції у лісу Смузі. Наскільки це важко дається? І яку тактику застосовує ворог, за рахунок чого вам вдається оці зачищати лінії? Ну, ворог виходить з мінувань і з артилерії. Тобто все просто. Вони виставляють людей. Більшість, да, там це контрактники, хоча зараз і десантури з'являються, але в цілому виставляється такий живий щит, і поки ти його штурмуєш, то тоді вони відпрацюють артилерію, і, ну, плюс тобі треба розмінувати все це для того, щоб відштурмувати. Тобто це стандартна, в принципі, тактика. І днями Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, оприлюднила таку цифру – 43 квадратних кілометри, які нашим силам оборони вдалося звільнити від російських окупантів. Чи можете розказати, про які території йдеться, що там наші військові побачили, от якою була лінія оборони ворога, як книжка, як то кажуть, пише, по статуту?
Ну, лінії оборони ворога тут в цілому, ну, порівняно з Херсонщиною, тут немає якихось бетонних заороджень, чогось таких важких укріплень, тому що вони тут просто не могли це зробити під нашим артилерійським вогнем. Вони в дуже сильно в капу вкопуються. Купають сильні нори, це вони вміють робити, і мінування. Тобто стосовно просування, у нас зараз воно іде, можливо, не так швидко, як було там місяць тому, але треба зазначити, що вони, як тільки зрозуміли, ну, знову ж таки, це російська армія, у них дуже повільно, всі накази йдуть, от, як тільки вони зрозуміли, що вони сильно втрачають позиції, то вони почали максимально закидувати сюди підрозділами, особливо там це БПЛА, це навіть не піхота, треба розуміти, не піхота, навіть не кількість техніки. Це такі підрозділи, як БПЛА, це артилерія, це камікадзе-дрони, на які вони, до речі, ставлять ставку, тому що відчувається, що це промислове, вони постійно промислове створювання, тому що їх дуже багато. От. І від цього відштовхувати, що вони починають максимально сильно тиснути. І таким чином нам кожен крок, вони ще розуміють дуже важливий момент, що нам треба зберегти життя. І ми не можемо їм ризикувати і просто йти, як вони йшли на нас взимку. І відповідно, вони це розуміють. І тому там на кожен день штурмів нам там треба 3 дні підготовки, 2 дні розмінування і все таке інше. І ну вони це розуміють, і на це ставлять ставку, що ми не будемо робити якихось військових рішень, які будуть потребувати велику кількість втрат з нашого боку. Тому ми рухаємося так. І наостанок, Олександре, як сприйняли ваші побратими військові на фронті новину про F-16 і якої значущості ці залізні пташки, атакуючи соколи, мають для піхоти, яка штурмує ворога? Дуже добре. Дивіться, справа в чому. Навіть раніше наша піхота, коли читала настанови натівських, ну, натівського зразка бою, вони завжди такі трішки сміялись, що там написано, якщо коротко, що якщо ти штурмуєш щось, умовно, якусь ділянку місцевість, спочатку буде відпрацьовувати РСЗУ, потім працює артилерія, і ти такий просто йдеш по знищеному місцю, і як би, і все. Ну, грубо кажучи, якщо так. І всі сміялися, тому що всі розуміли, що у нас так не вийде, у нас просто ці всі навчальні книжки нам не підходять, тому що нам приходить зачищати це вручну. І тому у нас така велика кількість відео, там де стріляє там 5-7 метрів до ворога, чого там немає у західних там партнерів, коли вони десь воюють. Дуже просто. Тому що прилітає F-16, він спочатку цю посадку точно знищить там, ну, 90% живої сили, і там просто вже пройдуть відповідна піхота і допрацює. Тому що це означає? Так, ці відео круті з GoPro, але треба розуміти, що вони показують, що піхоті постійно треба уражати ворога на близьких дистанціях. Це завжди дуже великий ризик, ясна річ, це завжди якісь невеликі, але втрати. Якщо у нас буде можливість авіаційної підтримки такого класу, відповідно, таких зіткнень буде менше. Відповідно, і з розмінуванням буде простіше. І таким чином ми збережемо більше людей, тому що їм просто фізично прийдеться набагато менше стикатись на коротких дистанціях боя. Тому, да, ясна річ, для нас це важливо. Олександре, я вам дякую за таку коротку, але дуже змістовну і цікаву розмову. І сподіваюся, ми з вами ще побачимося в ефірі. Дякую вам. Це був Олександр Бородін, прес-офіцер 3-ї штурмової бригади з передової.